В цьому будинку культури різними галузями творчості займаються понад 200 вихованців. Сьогодні демонструють творчі здобутки. Сьогодні у нас парад творчих планет, адже будинок культури, він повний планетами творчості. У нас зараз працює 16 клубних формувань та гуртків, всі різного напрямку для наших дітей, для нашої молоді. Всі наші гуртки, вони є безкоштовними для наших жителів і наших дітей. На концерті по черзі виступили всі вихованці. Я займаюсь 6 років. Наш колектив називається «Максимум». Наш колектив невеликий, але ми танцюємо гарно. Мені дуже добре. Я живу в Варварівці, але я сюди їжджу, тому що мені тут подобається. І я тут добиваюся своїх можливостей. В концертній програмі виступили ансамблі народного танцю, сучасного, були колективні та сольні виступи вокалістів. На одній сцені виступали і діти, і дорослі. Сьогодні ми підготували дуже цікаву сучасну пісню в сучасній обробці «Неси Галя воду». До речі, мене звати Галя, тому пісня буде про мене. Концерт тривав 1,5 години. В перервах між піснями та танцями учасники робили подарунки глядачам, глядачі – учасникам. Я рада і благодарна, що у нас в Коренісі є стільки... Я рада і вдячна, що у нас у Коренісі є стільки зірочок, вже які подорослішали, які подростаючі покоління, що вони прославлять Корениху не тільки на цьому концерті, але й в майбутньому в Україні, нашу велику Україну. Та будучи нашу большую Україну. Статус та назву «Міський заклад культури Великокоренийський будинок культури» надали в другій половині 1998 року, внаслідок ліквідації селищної ради Великої Коренихи. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.